Якісна освіта – запорука успішного майбутнього. Тож, необхідно йти в ногу з часом та обирати для себе кращі можливості. А як це зробити, розкажемо сьогодні. Сучасний трендовий центр вищої освіти у західному регіоні України. Тут панує атмосфера відкритості та прозорості. А ще це простір для щирої взаємодії студентів, викладачів, бізнесу, влади та простих українців. Наш університет відрізняється від інших багатьма рисами, але в першу чергу тим, що він демократичний університет, він відкритий університет. Як всередині країни, так і до міжнародної співпраці. І саме тому ми маємо зараз такі унікальні можливості для наших студентів, викладачів, можливості спілкуватися між собою, можливості спілкуватися на рівних і можливості, відповідно, створювати нові сенси, нові проекти, отримувати нові знання. Варто зауважити, що НУВГП – єдиний визнаний в Україні та за її межами вищий навчальний заклад, який готує фахівців для галузі водного господарства з потужною матеріально-технічною базою та висококваліфікованим кадровим потенціалом, що у нинішніх реаліях нашої країни має особливе значення. В Еклезіаста сказано, що немає нічого нового під сонцем. Але цей вислів має іншу сторону. Ніщо не залишається постійним. Наш університет дрейфує в своїй візії, місії і від просто містоформуючого закладу, яким він був впродовж останніх, мабуть, півстоліття, він трошки змінює свої концепції, він змінює своє спрямування і переходить на вищий рівень, на рівень загальнодержавний і на рівень загальноєвропейський. Загальнодержавним він стає через ті виклики, які нам створила війна. Система водного господарства зараз опинилася в надзвичайно великій кризі. І не тільки через підрив окупантами греблі Каховської гідроелектростанції з відповідним затопленням і підтопленням великих територій, а й системної кризи в галузі. І так стається, що ми виходимо на рівень вирішення цих проблем на загальнодержавному рівні. Ми починаємо участь в проєктах, присвячених управлінню водними ресурсами України в цілому, процесах відновлення України після війни, відновлення систем водопостачання півдня України. І про це свідчать ті проєкти, ті процеси, в яких ми вже беремо участь. І я сподіваюся, вони будуть успішними. Я переконаний в тому, що повоєнне життя Національного університету водного господарства буде обов'язково пов'язане із проблемами води, із проблемами не тільки в широкому масштабі управління водними ресурсами держави і Європи, а й з проблемами утилітарними, такими як водопостачання, такими як зрошення, такими як осушення земель. І багато того, чим ми раніше займалися. Тобто фактично відбудеться таке, мені здається, повернення до витоків, але вже на вищому рівні. Коли ми зможемо не тільки навчати студентів якимось там засадничим речам, а й бути долученими до політики, до формування і реалізації політики водної в цілій країні і в цілій Європі. І я переконаний, що ця наша унікальність, яку нам вдалося зберегти впродовж останніх 30 років, нам в цьому дуже допоможе. Нині в університеті оголошено набір за 56 освітніми програмами бакалавра та 59 освітніми програмами магістра. Кожен вступник може обрати собі спеціальність з актуальних галузей знань, серед яких гуманітарні науки, журналістика, управління й адміністрування, право, інформаційні технології, електрична інженерія, аграрні науки та продовольство, цивільна безпека, транспорт, міжнародні відносини та багато інших. Тобто ми практично можемо забезпечити будь-які запити щодо спеціальностей наших потенційних абітурієнтів. Майже за всіма спеціальностями цих галузей знань наш університет проводить підготовку здобувачів вищої освіти за державним замовленням. Це залежить тільки від вступника, від його навичок, умінь, які він здобув протягом життя, під час навчання в школі, коледжі, під час здобуття освітнього ступеня бакалавра, чи він отримає це державне місце чи ні. Кожен вступник знає, що для здобуття ступеня бакалавра потрібно гарно скласти національний мультипредметний тест, ну або вже мати його результати минулих років, в тому числі і ЗНО.
кожен вступник в магістратуру, надіюсь, також знає, що після бакалаврату необхідно скласти вступні випробування в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Це єдиний вступний іспит або єдиний вступний іспит та єдиний фаховий вступний випробування. Але не кожен вступник знає, що для ряду спеціальностей ці вимоги можуть бути недотримані. Наприклад, в нашому університеті є дві спеціальності бакалаврату, де при вступі не потрібні результати мультипредметних тестів, не потрібні результати зовнішньозалежного оцінювання, а потрібно скласти тільки творчий конкурс безпосередньо в університеті. Це спеціальності архітектура та містобудування та фізична культура і спорт. Не всі вступники знають, що для ряду спеціальностей взагалі не потрібно складати ніякі вступні випробування. Таких спеціальностей в нашому університеті більше 20. Єдина вимога, що вступ на ці спеціальності передбачає тільки платну форму навчання. Це спеціальності галузей знань природничі науки, механічна інженерія, електрична інженерія, електроніка, автоматизація та електронні комунікації, виробництво і технології. Вступ за цими спеціальностями передбачає тільки написання мотиваційного листа. Не всі вступники знають, що за здобуття другої вищої освіти не потрібно складати іспити в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Зарахування таких вступників здійснюється тільки за результатами вступних іспитів, які проводить наш університет. Приймальну комісію можна легко знайти у 7-му корпусі університету. Тому чекаємо на вас, звертайтеся. І я знаю точно, ми зможемо запропонувати вам якісну освіту за обраною вами спеціальністю. Варто зауважити, що в НУВГП успішно функціонує єдина в регіоні кафедра військової підготовки, що надає можливість студентам здобути другу освіту військової спеціальності. На неї можуть вступити здобувачі вищої освіти, які за основним місцем навчання отримують диплом не нижче бакалавра, або громадяни, які мають вищу освіту не нижче бакалавра. Після закінчення кафедри військової підготовки є можливість проходити службу у будь-якій силовій структурі України на офіцерських посадах або ж працевлаштуватися на посаду держслужбовця. Важливо, що на період навчання для студентів діє звільнення від призову до лав ЗСУ. Я обрав військову кафедру НУВГП, тому що я розумію, що нашу землю потрібно захищати. Це актуально на сьогоднішній момент. І в майбутньому, можливо, зв'яжу своє життя з військовою справою. Всього навчання на кафедрі відбувається 2 роки, після чого я отримую звання молодшого лейтенанта запасу. Навчатися дуже цікаво на кафедрі. В нас проходять лекційні заняття, також практичні. На практичних ми здобуваємо навики стрільби та тактичну підготовку. А також ми відпрацьовуємо навики розмінування та мінування території. Сучасність – це про діджиталізацію всіх процесів. І, як показала практика, навчання у період коронавірусу та нинішні реалії здобуття освіти в умовах війни – це не лише вагома перевага, а й необхідність. Дистанційне навчання в карантинних та військових умовах не стало для нас випробуванням. Адже процес цифровізації наш університет пройшов вже кілька років тому. Усі іспити та поточний контроль складаються за комп'ютером на спеціальній платформі Moodle, без участі викладача у вигляді тестів. Те, без чого неможливе навчання в нашому університеті – це корпоративна пошта. Одразу після вступу ви отримаєте особисту електронну пошту, яка забезпечить доступ до цифрових технологій, які необхідні для навчання. Наші студенти та працівники мають необмежений доступ до корпоративних сервісів від Google for Education. Дисковий простір на Google Drive, чати та відеозв'язок Google Meet, особиста корпоративна пошта НУВГП. Ми можемо спільно створювати події в Google календарі, редагувати Google презентації, документи та таблиці, користуватися G-Sites, інтерактивною дошкою Jamboard. Загалом, ми маємо доступ до 14 основних та 51 додаткових сервісів від Google. Ми крокуємо в ногу з часом, тому все, що необхідно для навчання, ви можете знайти в додатку «Мій НУВГП». Усе, що необхідно, під рукою у смартфоні. У електронному кабінеті студента ви можете слідкувати за успішністю, дивитися розклад, спілкуватися та читати новини університету. Наукова бібліотека НУВГП є поєднанням класичного та інноваційного. Онлайн у цифровому репозиторії студенти мають змогу знайти різноманітні збірники, конспекти лекцій, методичні вказівки, усе, що може знадобитися їм для навчання. А для максимального комфорту абітурієнтів елемент відкритості закладу чітко простежується на всіх можливих платформах соціальної комунікації.
21 столітті абітурієнту варто знати, де шукати інформацію про потрібний йому університет. Наш університет активно над цим працює, тому спеціально для вас, абітурієнти, ми створили спеціалізований сайт під назвою start.novem.edu.ua, де ви можете знайти будь-яку інформацію стосовно освітніх програм, стосовно того, як навчатись, куди прийти, куди принести документи, і дізнатися будь-яку коректну інформацію. Також ми широко представлені в мережі інтернет, а саме в будь-яких соціальних мережах. Шукайте нас в Інстаграмі, шукайте нас у Фейсбуці, шукайте нас у Тіктоці. Якщо у вас виникають питання стосовно вступної кампанії або ж інші питання, пов'язані з нашим університетом, ви також можете писати нам на електронну пошту news.novem.edu.ua або ж звертатися напряму до нашого університету в приймальну комісію. Також можете звертатися у перший корпус приймальню, навіть і до ректора, або ж у відділ зв'язків з громадськістю. Ми комунікуємо з абітурієнтами, а також нашими студентами 24/7. Тому не соромтеся писати нам, телефонувати, а також приходити у гості у будь-який зручний для вас час. Європейський, сучасний, відкритий. Університет майбутнього – це НУВГП сьогодні. І саме такий показник розвитку закладу є ключовим впродовж останніх років. Ми часто говоримо, який той університет, як він має виглядати. Закриваємо очі, хочемо уявити ту картинку, як воно виглядати. І передусім, так створений наш мозок, ми в основному обробляємо візуальну інформацію і хочемо бачити гарні аудиторії, гарні стіни, гарні дороги, гарні якісь там насадження, щось отаке. Так, обов'язково це має бути в університеті майбутнього. І причому це має бути збудовано і сплановане правильно, гарно, ергономічно. Але не забуваємо про те, що університет – це не стіни, це не будівельні матеріали, це не озеленення і не інші матеріальні речі. Університет часто нагадує комп'ютер. От зовні всі комп'ютери, вони схожі, правда? Але справжні чудеса починаються, коли ти вмикаєш якийсь суперкомп'ютер, коли ти вмикаєш комп'ютер з особливими можливостями. От таким є наш університет. В основі університету майбутнього закладено дієві інструменти, цінності, які трансформувалися під нову реальність. Змінилося ставлення один до одного. Оце точно. Я завжди це повторюю, що від філософії конкуренції ми перейшли до філософії співпраці. І рухаємось на цьому шляху. Взаємна повага, культура спілкування, внутрішня корпоративна етика – все це те, що зараз є нашими інструментами в створенні нових процесів, в створенні університету майбутнього, того, до чого ми прагнемо. Для того, щоб побачити це насправді, відчути душу нашого університету, отримати все те, що маємо ми, і розвивати його, я вас запрошую до нашого університету. Запрошую на навчання, запрошую на роботу, запрошую до співпраці і запрошую до участі в тому, що ми творимо і в що ми віримо. Мрії збуваються, якщо над їх втіленням працювати. Тож, не зволікай, обирай успіх!